У сесійній залі Запорізької міської ради невідомі близько 60 осіб, за підрахунками секретаря міськради Анатолія Курцєва, зайняли місця депутатів, міського голови та секретаря міськради. В руках тримали плакати з написами «Ні захопленню влади», «Анатолій Курцєв – корупціонер», «Не дамо клоунам перетворити Запоріжжя на цирк». У нас, на відміну від оцих хлопців, немає сценарію, ви це бачите. Ви це чудово бачите. Хто ці люди, які тут сидять на стільцях? А ви запитайте у них, вони ж в окулярах, бачите? За моєю інформацією, сьогодні мала відбутися сесія, яка, в принципі, відбутися не може, тому що, ну, наскільки мені відомо, немає міського голови, немає секретаря, які б мали цю сесію відкрити та закрити, ну, і ця процедура має бути згідно закону України. Яким чином вони намагалися провести цю сесію і хто саме є ініціатором, було б дуже цікаво нам почути, побачити, поспілкуватися. У них є питання. Ми зібралися тут для того, щоб на них відповісти. Світлана Анатоліївна зараз на них відповіла. Які ще питання? А для чого всі сьогодні нам залі? Якщо немає сесії, то як ви відкрили, зачем пустили? Як вам добре відомо, сесійна зала використовується для зустрічей та нарад також. Дякую. Хто їх організував, я думаю, здогадатися не важко. Але для мене було відкриттям те, що їх підтримує поліція. Тому що коли я звернувся до поліції з тим, що люди, зокрема, зайняли моє місце, зайняли місце мера, секретаря міської ради, мені командир одного з підрозділів сказав, що їм дозволили представники мерії. Я спитав, а з якого це моменту поліція починає виконувати вимоги не закону, а представників мерії невідомих. Відповіді надано не було. Нужно приймати важливе для міста рішення. Необхідно ухвалювати важливі для міста рішення. Але, на жаль, міський голова на лікарняному. Вже понад місяць ми не можемо зібрати сесію. Про попередні сесії від 30 червня та 2 липня нашій фракції ніхто не повідомив. Ані письмово, ані телефоном. Тому сьогодні ми тут. Департамент правового забезпечення міськради вважає, що юридичних підстав для скликання позачергової сесії немає. Звернення щодо скликання сесії, з яким 25 депутатів звернулися до виконавчого комітету напередодні, незаконне, повідомила заступниця директора департаменту Світлана Маковей. Згідно закону, це звернення повинно надходити тільки на ім'я міського голови. У виконавчого комітету відсутні повноваження забезпечувати роботу сесії. По-друге, до звернення депутатів було додано нібито рішення Запорізької міської ради номер 1 прийняти 9 липня 2021 року на засіданні ініціативної групи. Так от, ніякого рішення Запорізька міська рада в дану дату не приймала. Сесія скликана законно. В регламенті статті 12 чітко закріплено право депутатів скликати позачергову сесію. 1/3 від загального складу Запорізької міської ради має право таку сесію скликати. Посилання Департаменту правового забезпечення на закон України про місцеве самоврядування є не зовсім доцільним, оскільки стаття 46, на яку вони посилаються, передбачає скликання саме чергової сесії. За даних обставин ми ініціюємо скликання позачергової сесії. О пів на першу годину депутатка Регіна Харченко звернулася до поліцейських з проханням розібратися в ситуації. Я не можу сісти на своє місце, я не можу зайти на трибуну. Це пряма кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею 351 Кримінального кодексу. Про перешкоджання забезпечення. Ми розмовляли з ребятами, які чергують. Вони кажуть, що це було розпорядження Омельяновича, керуючого справами, щоб впускати всіх, хто зараз сидить в секційній залі. Нагадаємо, чергову сесію Запорізької міської ради на 20 липня призначив міський голова Володимир Буряк через те, що зараз він після операції на серці і до цього часу працює дистанційно. Натомість депутати 5 фракцій скликали позачергову на 14 липня. Ініціював це секретар міськради Анатолій Курцєв, якого 25 червня Запорізький міський голова Володимир Буряк достроково звільнив із посади. Аргументував це рішення тим, що Курцєв не пройшов перевірку в антикорупційних органах України. 2 липня Запорізький адміністративний окружний суд призупинив розпорядження міського голови до розгляду справи. У понеділок, 12 липня, Анатолій Курцєв вийшов на роботу. Спочатку він не дуже був задоволений, що депутатська більшість запропонувала кандидатуру мою як секретар, бо у нього вже був
секретар від партії «Єднання». А коли сформувалася депутатська більшість, то по квоті було запропоновано секретаря від партії «Слуга народу». Бо у мене до сих пір немає власного кабінету. Оце зараз кабінет заступника мера. Є депутатська більшість. Тому меру прийдеться з нами враховуватися, з нашою думкою. Ви налаштовані позитивно? Позитивно. Тільки на працю, на благо нашого міста і наших громадян. За фактом перешкоджання депутатській діяльності відкрите кримінальне провадження, повідомили у Національній поліції області. До нас звернулася з письмовою заявою депутат місцевої ради про перешкоджання її депутатської діяльності. Відразу було відреагувано, відібрано заяву про вчинення злочину, внесені відомості до ЄРДР. Статті 351 Кримінального кодексу України «Перешкоджання діяльності народного депутата України та депутата місцевої ради». Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.